Звернення до Кабміну від імені міського голови депутатського корпусу підкріплене позицією Чернігівської громади. Мова про підвищення тарифів. На газ на 14%, його доставки на 40%, а також здорожчання електроенергії та скасування на неї пільгових цін. Обговорення цієї теми на засіданні сесії міської ради тривало протягом кількох годин. Просто взяти, підняти тарифи, не обговоривши це питання, не підійшовши заздалегідь, не зробивши розрахунки по всьому ланцюгу, не пояснивши, як і в який спосіб хто отримує субсидії. Я вважаю, такі речі неприпустимі є. І відповідно ми маємо наслідки збурення людей. Чернігівці, які тричі за останній час збиралися на мітинги, аби висловитися проти зростання сум в платіжках, прийшли на засідання до депутатів. Ми зібрали більше 5000 підписів, громада проти цих підвищення тарифів. Збільшення вартості газу та електроенергії – це окрім того, що вдарить по нашим особистим гаманцям, так і ще по теплогенеруючим компаніям. Адже підвищивши одні тарифи, держава не врегулювала інші. За постановою Кабміну ці суб'єкти можуть працювати, сплачуючи щонайменше за 90% використаного блакитного палива. При цьому він дорожчає, а тарифи, які сплачує населення за надане тепло, востаннє затверджувалися у 2019 році. Компанії фактично заганяють у збиток, і що з цим робити на державному рівні, немає жодних пропозицій. Місто Чернігів не зможе погасити там уже більше 600 мільйонів, під 700 мільйонів боргів, які напрацювала тільки одне обладнання теплокомуненерго. Зараз в борги вже заходить, в прямі борги заходить ТЕЦ, незважаючи на те, що вона виробляє ще електроенергію. У такій же ситуації і решта теплогенеруючих компаній України, які, як і українці, не знають, як сплачувати, а головне, з яких джерел. За доповіддю директора Департаменту соцзахисту області, якого спеціально запросили на засідання сесії, аби розглянути питання з різних сторін, 74 тисяч домогосподарств Чернігова, які у 2017-му отримували субсидії, у 2020-му їх залишилося 33 тисячі, а відповідно і вдвічі зменшилося фінансування з державного бюджету. Справа не у тому, що люди стали заможнішими, а у змінах до правил отримання субсидій. Фізично люди не стали багатше в 4 рази, мінімалка збільшилась, але ж інші складові, мінімалка збільшилась, але курс збільшився, купівельна спроможність зменшилася, ціна на хліб, давайте порахуємо, яка була 3 роки чи 4 назад і зараз, все збільшилося. Звернення до Кабміну, крім пунктів про недопущення зростання цін на газ та електроенергію, присутня громадськість вимагала доповнити ще одним пунктом. Ми, громада міста Чернігова, вимагаємо негайної відставки прем'єр-міністра і всього кабінету міністрів. Але після обговорення від цієї пропозиції відмовилися, зважаючи, що вона не стосується питання тарифів напряму. Після досягнення консенсусу депутати підтримали це звернення 33 голосами. За 33 рішення прийнято. І ми разом будемо спільно з міським головою їх вирішувати. Він колись в річницю сказав: мені не треба ворогів, мені потрібні союзники. Ми ваші союзники.